Володимир з гордістю демонструє новенький «Форд». Вже за кілька хвилин він вперше сяде за кермо авто, яким користуватимуться спецпризначенці. Автомобіль оборудований і розвитий на 9 чоловік особистого складу. Укомплектован автономным отоплением. Также имеется специальный шкаф, в который можно положить оружие, щиты, каски, палки. Раньше были обычные автомобили, ну просто пассажирские, сидячие места. Новое авто еще и безопаснее. Установлены дополнительные решетки, ну, для безопасности пассажиров, водителя. Загалом сьогодні Запорізька область отримала 17 новеньких спеціалізованих авто. Сьогодні ми отримали «Шкода Рапід», «Рено Дастер», два спеціалізованих автомобіля для перевезення та конвоювання затриманих осіб, два автомобіля «Форде» для спеціального підрозділу для виконання спеціальних завдань на території області і автобус для перевезення особового складу. Привітати поліцейських з оновленням автопарку приїхали представники обласної влади. Ми сьогодні бачимо, що реформи в країні тривають. І для нас, для усієї нашої Запорізької громади, завдання охорони громадського порядку було, є і буде одним із пріоритетів. Я вважаю, що поліція повинна допомагати людям, люди повинні допомагати поліції. Тому на кращий час. І це тільки перші здобутки. Я думаю, що вся ця реформа в подальшому буде також підкріплюватись. Після – головна частина заходу – вручення ключів від нових авто. Виконуйте обов'язки чесно. Служу українському народу. Нові авто приміряють і посадовці. У кожній машині є система відеоспостереження та планшет. На нього надходитиме оперативна інформація. Автомобілі містки та мають додаткові засоби захисту. Раніше такого не було. Раніше хлопці самі щось конструювали в цих автобусах. Крім того, кожен автомобіль обладнаний трекером, завдяки якому можна відслідкувати у реальному часі місце знаходження екіпажу. Ми забезпечуємо безпекою поліцейського, ми знаємо, де він знаходиться, і йому можуть прийти на допомогу інші екіпажі. І, по-друге, у нас є економія пального, ми бачимо, скільки він витрачає під час там добового чергування. Минулого року Запорізька область вже отримувала нові авто. Тоді парк поповнився 51 машиною. І от сьогодні підрозділи отримали ще 17 авто. Це безпрецедентний случай, коли дали таку кількість нової техніки, тому що працівники їздять на техніки, які вже по 15 років. І вона виходить часто зі строю, і інколи її відремонтувати дорожче, ніж отримати нову і потім її утримувати. Для повного оновлення поліцейського автопарку необхідно ще приблизно 150 одиниць техніки. Дар'я Копляченко, Олександр Гоц, ТВ5.